Лайв-студія «День». Ми прямо працюємо в прямому ефірі. Мене звати Ірина Стрябко та вся команда 7-го каналу працюємо для вас. 12-та година і традиційно ми починаємо другий блок новин з того, що нам розкаже Алла Марченко, речниця управління патрульної поліції Одеської області. Які відбулись, які є аварії в Одесі були, чи яка зараз ситуація на одеських дорогах? Алло, вітаю вас. Доброго дня. Так, дійсно, у нас сьогодні п'ятниця, і це, як завжди, такий складний день для нашого міста. Сьогодні ми вже бачимо механічні ДТП, до того ще й доєднався трамвай біля Москомедії, який зійшов з рек, тому проблем досить багато, є затори. Є пробки та є проблеми для водіїв і навантаження на патрульних поліцейських. Щодо ДТП з постраждалими, вчора ми бачили на Люздорській дорозі перехрестя з вулицею Костанді, трапилось зіткнення. Нагадаю, що причиною стало те, що водій автівки Славута під час виконання повороту ліворуч не надав перевагу в русі автівці, яка рухалася у зустрічному напрямку. Він не впевнився в безпеці маневру, не надав перевагу в русі зустрічному автомобілю, і як результат сталося зіткнення з автівкою Volkswagen. Від чого від удару автівка Volkswagen продовжила рух по інерції та ще скоїла наїзд на стовп. В результаті на місці працювали правоохоронці, також були медики. Вони оглянули водіїв цих автівок, були пошкодження, але водії відмовились від госпіталізації та знаходились на місці події, надавали допомогу для швидкого складання матеріалів та надання вже руху трамваєм, тому що із-за цього ДТП також було заблоковано рух для трамваю. Це було вчора. Сьогодні ми мали звернення в Малиновському районі. Водій автомобіля «Рено» скоїв наїзд на пішохода, який перетинав проїжджу частину у невстановленому місці. Як результат, чоловіка з травмами доставили до лікарні. На місці водій «Рено» залишився, спілкувався вже зі слідчими та складалися всі необхідні матеріали. Загалом за добу трапилось на території міста 25 дорожньо-транспортних пригод з механічними пошкодженнями та 2 ДТП з постраждалими. Також зазначу, що, на жаль, але ж, мабуть, водії ще продовжують святкувати. Вчора в день ми затримали та оформили матеріали на 3 нетверезих водіїв, а сьогодні вночі 14 фактів керування транспортом у нетверезому стані. Тому ж нагадую, що за керування транспортом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння передбачено відповідальність згідно законодавства, яка передбачає 17 тисяч гривень штраф та 1 рік позбавлення права керування, якщо водій сів на підпитку. Якщо протягом року водій повторюється і вдруге сідає за кермо нетверезий, він вже буде сплачувати штраф 34 тисячі гривень та буде позбавлений на 3 роки права керування. І якщо втретє, то це вже буде 51 гривня штрафу та 10 років позбавлення права керування. І ще додам, що згідно змін нових, сума позбавлення права керування, термін цей, він буде додаватись один до одного. Тому водії можуть назбирати і 12 років, і 13, якщо мінімальні терміни вони будуть керувати транспортом у нетверезому стані та будуть отримувати ці адміністративні постанови. Тому все ж таки слід задуматися. І якщо ви щось святкуєте та залишайтеся вдома. Не сідайте за кермо, а якщо ви себе не можете контролювати, то віддавайте ключі та ховайте автівку від себе. Дякую, Алло, за інформацію. І хочу нагадати нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку була Алла Марченко, речниця управління патрульної поліції Одеської області. Говорили про аварії, які трапились за добу в Одесі. Яка зараз ситуація на одеських дорогах, розкаже наш кореспондент 7-го каналу Євген Міглєй, який зараз з нами на прямому зв'язку. Євгене, вітаю тебе. Доброго дня, студія, і сьогодні ми традиційно пильно слідкуємо за ситуацією на дорогах міста.
Дуже багато заторів сьогодні у районі Аркадії. Вулицями Посмітного, Генуезькій та на Фонтанській дорозі. Але не тільки району Аркадії не пощастило, тому що затори також є вулицею Балківською та вулицею Пантелеймонівською, вулицею Катеринінською. А проспект Небесної Сотні так взагалі у суцільному заторі. Також є затор на Адміральському проспекті. На інших вулицях заторів немає, але є місцями невеличкі тянучки. Тому, якщо ви плануєте кудись поїхати, дуже радимо вам об'їжджати усі вище перераховані вулиці, тому що, скоріш за все, там ви будете не їхати, а стояти. Отака зараз ситуація на одеських дорогах. Студія, передаю вам слово. Дякую, Євгене, за інформацію. Я нагадаю вам, що щойно ми говорили з кореспондентом 7-го каналу Євген Міглей, який розказав нам про ситуацію, яка зараз на одеських дорогах. Сьогодні п'ятниця, великі затори, тож, будь ласка, будьте уважні за кермом та бережіть себе.